полікуй нас, лікарю, полікуй, Богдан Хвасюк. Полікуй нас, лікарю, полікуй. Ми від лютого чуєм, лікарю, запахуй. Наші очі втомились від темноти. Полікуй нас, лікарю, хоча б ти. В нас від лютого час тепер одна мить. Ми хворієм, лікарю, нас болить. Ми женемо цю біль, проганяємо геть. Дехто навіть заради цього пішов на смерть. Ми жалілися лікарю місяцям. Чому ж лютий дістався все ж саме нам? Переслухай всі пульси, торкнися вен. Полікуй нас, лікарю, від сирен. Поможи нам не вірити нашим снам. Хай по січні одразу іде весна. Огорни наші рани, пече, потуй. Полікуй нас, лікарю, полікуй.